У шкільний спортзал з усмішкою. Сьогодні шоумен та телеведучий Олександр Педан разом зі своєю спортивною командою провів тренінг для маріупольських вчителів фізкультури та запропонував додати до освітньої програми нові види спорту. Які саме, знає Тетяна Писарєва. 11-класник Олександр – капітан збірної школи з футболу. Під час навчання йому бракує фізичного навантаження, ділиться хлопець. Якщо вони є, то до цих змагань допускаються лише 7-8 класи. Незважаючи на те, що 11-9 ЗНО, все ж таки теж хочеться трохи позмагатися. Володимир Мартиненко навчає дітей фізкультурі близько 30 років. Каже, на своїх уроках намагається приділяти більше уваги активним спортивним іграм. А ось коли виставляє оцінки, враховує складання нормативів. От короткі дистанції, дітям цікаво, челночний біг цікаво, прыжки нормативи, підтягування. Також дітям старшим віком їм цікаво підтягування, віджимання. Черлідінг, фрізбі і флорбол. Щоб змінити систему фізичного виховання, шоумен Олександр Педан проводить семінари з вчителями у різних містах країни. Місце зустрічі у Маріуполі – 66-та опорна школа. В актовій залі «Аншлаг» педагоги з різних шкіл міста прийшли на тренінг від зірки телебачення. Програма фізкультури, яка є зараз, морально застаріла, вважає лідер руху «Джуніор Зет» Олександр Педан. У моделі нової спортивної школи шоумен пропонує змінити підхід до занять фізкультурою. Стверджує, флорбол замінює хокей, бадмінтон покращує зір, а за допомогою черлідингу до спорту можна долучити дітей з різними фізичними можливостями. Я за те, щоб діти займалися спортом з задоволенням. Я за те, щоб вони знайшли для себе вид спорту, який буде їм в кайф. І таким чином вони будуть ставати здоровішими, спортивнішими, будуть усміхатися, а не для них це буде нудно, нецікаво, важко і так далі. Це запроваджують в усіх школах Європи. Всі вже зрозуміли, що дітям не можна нав'язувати і насильно їх змушувати здавати нормативи. Шоумен разом з активістами побував у 12 містах. У Маріуполі підписав з мером меморандум, щоби впроваджувати незвичні в Україні види спорту. Школам, в яких погодяться на такі зміни, нададуть спортінвентар на суму до 25 тисяч гривень з міського бюджету. Мені хочеться, щоб ми організували по цим нестандартним дисциплінам такий конкурс на премію міського голови. Пусть вона буде стимулом для наших школ з точки зору перемоги в той чи іншій дисципліні. Звісно, та школа, яка вибере собі ці дисципліни, яка на міському рівні досягне цієї вершини, отримає від муніципалітету можливість поїхати на екскурсію по нашій країні Україні. Активісти ж руху «Джуніорс» пообіцяли, за підсумками року найкращий вчитель фізкультури, який впровадить в своїй школі усі 6 нових видів спорту, отримає 30 тисяч гривень. Тетяна Писарєва, Віктор Зубенко. Інформаційна програма «Дзеркало».